ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, ведучий Дмитро Василець. Цієї години зі мною у студії політичний експерт Володимир Манько. Вітаю вас. Доброго вечора. Зачекаємо у нашій студії політолога, кандидата політичних наук Олексія Якубіна. Найближчим часом поговоримо про таке. Загострення на Донбасі. У РНБО представили нову стратегію нацбезпеки і оборони. Янукович готовий допомогти Зеленському об'єднати Україну. Звернення колишнього президента. Місія – врятувати кішку. Чотирилапа провела 10 днів у шахті. Радбез сьогодні збирав президент Володимир Зеленський. Внаслідок загострення військового конфлікту на Донбасі один український військовослужбовець загинув, троє поранено, двоє контужені. З боку самопроголошеної республіки ЛНР заявляють про четверо загиблих та четверо поранених. Подробиці вранішнього бою розповів керівник Генштабу Збройних сил України Руслан Хомчак. Після 5-ї години ранку незаконні збройні формування ОРДЛО відкрили артилерійський вогонь зі всіх систем по позиціям 72-ї і 93-ї окремих механізованих бригад. Також застосовували і калібр 152 мм. Після того, десь в районі 5 годин 15 хвилин, штурмовими групами вони здійснили спробу по трьом напрямкам атакувати спостережні пости передових позицій цих двох бригад. Це було на проміжку від Новотошківського до Жолобка. Значить, силами підрозділів цих двох бригад було напад тих штурмових груп відбито. За словами президента Володимира Зеленського, навіть такі провокації не зупинять Україну на шляху до припинення війни. У нас потужна армія, провокації бувають, армія відповідно сильно відповіла. Але, незважаючи на це, я хочу вам сказати, що ситуація повністю контролюється, і нашу армію, начальником Генштабу, ми впевнені, що ця провокація не змінить курс, тому що тільки сильною армією можна сідати за стіл переговорів. Курс до того, що ми йдемо впевнено, наближаємось до припинення війни і до миру. На ескалацію конфлікту відреагували і в Кремлі. За словами прес-секретаря президента Росії Дмитра Піскова, робити висновки поки що завчасно. Сподіваємося, що найближчим часом вдасться прояснити деталі події перед тим, як робити будь-які висновки. Ми не знаємо деталей цього зіткнення, ми не знаємо, що спровокувало це зіткнення. Ми читали повідомлення про те, що є жертви з обох сторін. У зв'язку з чим ми висловлюємо співчуття? Дмитро Пісков, прес-секретар президента Російської Федерації. За підсумками засідання Радбезу під головуванням Зеленського, сьогодні затвердили нову стратегію нацбезпеки і оборони, яка ґрунтується на трьох основних принципах – стримування, стійкість та взаємодія. В центрі уваги – людина, її життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканність та безпека. Проект стратегії відправили для затвердження президенту. Нашим глядачам нагадую також, що ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Тож, пане Володимир, якщо ви дивитеся на цю ситуацію, ми ж розуміємо з військової точки зору, ну це абсурд. Що з тої, що з того боку, кудись йти атакувати. Що відбувається? Я так розумію, питання все ж таки в політичній площині. І як це в політичній площині зрозуміти громадянам України, що все ж таки відбувається насправді? Дійсно, в стратегічному вимірі це нічого не змінило. Да, ця атака. Захопили якийсь опорний пункт. Якщо вірити словам нашого Генштабу, з тієї сторони кажуть, що навпаки все відбувалося. А, ну, як зазвичай. Що це ми атакували? Да? Ну, я думаю, що тій стороні нам не треба вірити. Просто і все. Ми давайте вірити, принаймні, своїй стороні, хоча і вірити, але перевіряти. Так? Тому що наша сторона, наша влада і президент, вони теж можуть десь підмальовувати, щось там підфарбовувати потрібні їм кольори. Ось. Але я маю на увазі, що оця атака, ці загиблі люди з обох сторін, да? Вони не варті того, бо нічого стратегічно не змінилося. Навіть якби
Ну, вони атакували, та сторона, наші їх відбили, вигнали, загинули люди, пошкоджена якась камера на опорному пункті, в бані, він називається баня. Ось, і все, що сталося. Я думаю, що це робилося не для того, щоб захоплювати якісь стратегічні пункти, тому що захопити їх, ну, неможливо зараз, не отакими наскоками. Треба вести повномасштабну війну, щоб щось таке важливе захопити, да? Чи з тої, чи з тої сторони. А це мета перша оцього провокації – це створити ось таку видимість конфлікту перед Радбезом ООН, який має бути ось сьогодні, за американським часом, так? В нас це буде пізно ввечері десь. І потім Генасамблея. Там буде розглядатись саме українське питання, саме Донбас, Крим. Радбез кликала Росія, Генасамблея Україна. І от тепер російська сторона, ну, використає цю ескалацію на свою користь. Вона скаже, вона намагатиметься казати всьому світові, що це Росія, це Україна винна, да? От як ми припускаємо, да, тут зараз. Це, можливо, і так буде. Да? Так от Росія так і буде там ставити питання, що це Україна пішла на ескалацію, раз. Україна пішла на ескалацію з силами ОРДЛО чи там ЛДНР, а не з нами. Розумієте? Не з Росією. І реакція Піскова цьому підтверджує, що ми там розберемося. Ми там іще посмотрим, подивимося, що там відбулося. А насправді ми не маємо цьому вірити, тому що все, що там відбувається, особливо ось такі атаки, нехай вони навіть не повномасштабні, обов'язково з погодження російської сторони взагалі. Російська сторона там воює. Зрозуміло. Пане Олексію, ви погоджуєтеся з паном Володимиром? Все ж таки, кому вірити? Нашому генштабу, чи не підконтрольним територіям, чи Піскову, чи Зеленському, чи кому взагалі? Ну, дивіться, почнемо з того, що провокації, вони справді можуть відбуватися до тих пір, поки у нас не відбулося повноцінне розведення на всій лінії розмежування. Я так розумію, що з того боку, що з нашого? Абсолютно вірно, тому що є незацікавлені особи і з того боку, і з іншого боку, яким вигідна ситуація, яка склалася, які за 5 років вже вмонтувались всі ці схеми, і вирішення цієї ситуації означало закриття і економічних, і корупційних, і багатьох інших схем. Навіть, знаєте, створення в суспільстві певної системи напруги. Тому я думаю, що до тих пір, поки у нас не буде проведено повної, повномасштабної розведення сил на всі лінії розмежування, ми маємо готувати, що такі провокації можуть бути. Тим паче, вони будуть виникати тоді, коли, скажімо так, будуть... Не потрібні Зеленського, да. І з іншого боку, коли, навпаки, Зеленський запропонував, скажімо так, власний порядок денний на найближчий час, да, я маю на увазі ідею спільних патрулів. І друга – це ідея оцього секторного розведення. Ну, тобто, виходить, що замість от того, щоб ми з вами більш активніше дискутували про ці теми, да, як це може бути пов'язано, зрештою, з особливостями самоврядування для окремих районів Донецької та Луганської області, як це може бути прописано в Конституції або в спеціальному законі. Замість цього, звісно, буде оця тема з провокаціями, але до плюсу, мені здається, що дуже добре, що з боку президента була достатньо поміркована реакція, тому що якби, можливо, ці сторони, які хочуть спровокувати, вони хочуть таки почути мілітаристську в стилі Порошенка заяви, для того, щоб зрозуміти, що повністю зустріч нормандського форматі, до побачення, да, і всі кроки, які робилися, теж були проігноровані. Тому що, помітьте, навіть з тієї інформації, яку ми знаємо офіційно, це ж обстріли відбулися не в Золотому, де відбулось розведення, але була спроба подавати, що нібито в Золотому. Да? Тобто спроба показати, що от бачите розведення, от не дуже добре, хоча, ну, таки це була маніпуляція. Ще можливо прослідкувати чиї ЗМІ і таким чином виявити бенефіціар. Абсолютно вірно. Але в цілому, я думаю, що це теж справді такі провокації можуть бути. І це ще раз нам підкреслює, що потрібно пришвидшувати оці нюанси, пов'язані з розвитком і переходу до політичної частини. Тому що, якщо навіть говорити, от була висунута ідея секторного розведення, да, як було, наприклад, Зеленським, якби вона, я думаю, вона вже була прийнята і вона послідовно реалізовувалась, так, то, звісно, це могло б пришвидшити частково цей процес. Да, тому що, просто поясню нашим глядачам, тобто ідея полягала в тому, що наперед повністю вся лінія розмежування ділиться на сектори, і після моніторингу ОБСЄ один за одним сектори відбувається розведення. Тобто не потрібно додаткових узгоджень, да, тому що ми розуміємо, що зараз одна з проблем є те, що дуже складно визначити нові точки розведення. Тобто гнутого, але і там теж є така дискусія. Тому я думаю, що на черговий раз ця вся історія говорить, що
А є достатньо багато зацікавлених в тому, щоб цей конфлікт не закінчився. І Б, ну, потрібно здійснювати додаткові, знаєте, надсистемні кроки, тобто вийти на цієї ситуації, тобто більше розведення і переход до політичної частини, щоб ми залишили взагалі в минулому подібні, ну, трагічні, давайте так говорити, моменти нашого сьогодення. Дякую. У нас є телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір, студія. Доброго вечора. Мені би все-таки хотілося сказати репліку по цьому обстрілу і задати вопрос. От те ж ОРДЛО вже не один раз предлагало наших, чому там нет наших журналістів? Вони говорили, присилайте наших журналістів, ми їх будемо охороняти. Пусть даже в окопах там будуть. І все, всячески їх будемо оберігати. І навіть коли збройні сили України будуть знати, что там есть журналисты, то хоть не будут стрелять. Так я вот удивлен, почему отказываются? Неужели мы боимся услышать оттуда от наших журналистов правду? Вот это одно, то же самое, волнительно. Ну почему мы противимся тому и боимся услышать то, что оттуда скажут? Ну, тобто, щоб українські журналісти з сторони непідконтрольних територій там були в окопах для того, щоб зрозуміти, хто саме стріляє. Правильно я вас розумію? Они им сказали, пусть говорят, что хотят, никакой цензуры, пусть рассказывают правду. И Крым также предлагает. Мы также туда журналистов не посылаем. Оттуда это и есть материалы каких-то зарубежных журналистов. И то им всячески страны начинают прятать. Потому что они хотят, чтобы Украина знала правду. Добре, сформулюйте, будь ласка, свои питання. Сформулюйте, будь ласка, свои питання. Обірвався зв'язок, але все ж таки, пане Володимир, ваша репліка, дійсно, якщо є така ініціатива, ми розуміємо, що вона офіційна зі сторони непідконтрольних територій, чому не туди, дійсно, з тієї сторони не посадити наших журналістів, щоб туди дійсно, поїхали наші журналісти, щоб дійсно розказали, яким чином, якщо та сторона бере безпекові функції на себе? Та сторона, знову ж таки, це яка? ОРДЛО? Непідконтрольні території, ЛДНР, так. Ну, я вважаю, що тієї сторони такої немає. Це фейкова сторона. Але мінські домовленості, які підписала Україна, вони є. Тобто ви просто не вірите в мінські домовленості? Які, точніше, підписав Петро Порошенко, погодив. Ну, там, звісно. Да, є російська сторона. Ні. Є російська сторона, яка окупувала. У нас є закон про реінтеграцію. Ви вірите в те, що написано в мінських домовленостях? Чи ви просто ви вірите? Мінські домовленості потрібно виконувати. Якраз не підконтрольні території ОРДЛО. Але в логіці спочатку безпека, а потім політика. І от, пан Олексій сказав, що треба відвести, а потім переходити до політики. Тоді тільки ми можемо завершити цю війну. Мабуть, так не вдасться. Постривайте. Треба відвести, потім безпекові, а потім переходити до політики. Політика остання має бути. Жаль, що в мінських угодах не прописано саме таку дорожню карту, жаль. Ну, так, безумовно, ті обставини, в яких вона підписувалась в лютому, ось в лютому зараз, 15-го року, вимушені, тиснули на нас. Зрозуміло. Розумієте? Але все ж таки, от ви сказали, от, що ви не вірите в існування ОРДЛО. Потім ви сказали, що ви вірите в мінські домовленості. Тобто ви суперечите самі собі. Чому? В ЛДНР я не вірю в існування. Ну, там в мінських домовленостях так називають непідконтрольну ОРДЛО, сторону. Ну, там немає ЛДНР, там є, да? ОРДЛО, там є. Там непідконтрольні території в окремих районах. Да, окремі райони Донецької, Луганської. Окремі райони, це гіпотетично розмито вказано, і треба ж якось означити ці райони. Так їх означили. І в нашому законі про ОРДЛО, власне, ОРДЛО йдеться. ЛДНР немає, тому для того, щоб забезпечити безпеку журналіста, навіть якщо така ініціатива можлива, це треба зв'язуватися фактично з російською стороною. Добре, як ви можете прокоментувати все ж таки такий дисонанс? Є, немає, Росія. Дивіться, тут є проблема безпеки наших журналістів. Тобто сама по собі ідея, щоб українські журналісти були присутні на непідконтрольних територіях. Ну, я, чесно кажучи, моя особиста позиція, я нічого поганого не бачу. Я вважаю, що потрібно висвітлювати всі позиції. Тим паче, справді, міжнародні журналісти часто інколи вони і бувають і на підконтрольній території, і на непідконтрольній території. Але є нюанс, пов'язаний з тим, що для частини українських журналістів можуть бути проблеми в самій Україні. Давайте про це теж говорити. Тому що у нас є різні списки,
які створюються, да, і не секрет, типу миротворця. А, до речі, навіть керівник от нещодавно Мюнхенської конференції туди організатор потрапив, так, за 12 пунктів. Тобто у нас є нюанси, пов'язані з роботою теж журналістів. І я так розумію, що для частини журналістів це також є певною проблемою. Хоча представники міжнародних організацій, які у нас офіційно зареєстровані і працюють в нашій країні, і членом яких є наша країна, вони їздять на непідконтрольні території, наприклад, ООН. Да, є програма по ООН, пов'язана з гуманітарними питаннями, і вони туди їздять. Зрештою, є програма, пов'язана з інфраструктурою, і їх представники, громадяни України, міжнародні громадяни, вони їздять, тому що вони інспектують. Зрештою, є ОБСЄ, який теж цим теж займається моніторингом, і представники, яких так само перетинають лінію розмежування, бувають на непідконтрольних територіях. Тобто я, навпаки, ще раз підкреслю, вважаю, що чим більше правдивою, або, скажімо так, оцих, знаєте, фактів, а не лише виключно інтерпретації, ми будемо з вами мати, тому що всі ми маємо право на інтерпретацію, але факти мають бути все ж таки у всі, да? Тобто на власні факти ми права поки що не маємо, скажімо так. Це добре. Інша справа, що я думаю, що ілюзія про те, що у нас настільки є оцей інформаційний якийсь вал, що ми не до кінця знаємо, що там відбувається, і відповідно на підконтрольних територіях не знають, що відбувається в великій Україні, я не вірю в такі речі. Зрештою, ми живемо з вами в епоху інтернету. Якщо є бажання, можна відкупати дуже багато інформації, так, її потрібно перевіряти. Я розумію, що далеко не всі наші теж глядачі, навіть експерти будуть на це витрачати час. Але, в принципі, можна відшукати різну інформацію. Я так розумію просто, що якщо з тієї сторони, з підконтрольної журналісти говорять, що нас обстрілює саме українська армія, вони з нашої сторони кажуть, це сепаратисти, агенти Путіна, запроданці такі інші. Тобто тим, що немає довіри. Я так розумію, тут питання більше, тут якщо є момент довіри... саме українські журналісти з підконтрольних територій, щоб туди поїхали і подивилися на цю ситуацію, щоб вони довіряли саме, але я вже говорю про те, що тут можуть бути нюанси для роботи журналістів тут. Навіть не обов'язково це буде з боку держави. На жаль, у нас є окремі групи, які собі дуже часто привласнюють право говорити або визначати, хто є патріотичним, хто є непатріотичним, хто куди має їздити, на жаль. Да, знаєте, як навіть в Німеччині наша країна дуже часто, вони вважають, що вона є, ну, правовою, ну або принаймні правовою, тому що там на рівні законів щось може не бути незабезпечено, але вона не є безпечною. Тому що держава не може дуже часто забезпечити виконання тих прав, свобод, цілей, які прописані на рівні законів. Це, до речі, є велика проблема теж нашої країни. Да? Тому я думаю, що тут є цей нюанс теж є. І плюс, ну, у нас зараз так була вибудована оця система інформування людей, пов'язана з безпосередньо лінією проведення операції об'єднаних сил, да, штабом об'єднаних сил, що, пам'ятаєте, да, був прийнятий спеціальний закон, ці були поділені на спеціальні зони. І зрештою це все вплинуло і на формування цієї піраміди, яким чином ми отримуємо інформацію звідти. Тобто це так само, як правило, офіційна інформація, на яку, зрештою, потім всі ЗМІ українські спираються. Дякую, зрозуміло, пане Володимире. Якщо от продовжувати цю тему, тобто ми розуміємо, що от виконання мінських домовленостей для України, вони, ну, дуже складні, ці виконання. Можна ще одну річ скажу? Але я думаю, що, знаєте, є декілька різних, те, що називається, треків миротворчого процесу. Тобто я думаю, що журналістський трек так само, він би міг би використовуватись, або, можливо, в майбутньому буде використовуватись. Але так само, наприклад, зараз є от ідея відновлення треку церковного. Да, щоб, наприклад, Українська православна церква, яка є тут, так як є єпархія на непідконтрольній території, вона теж виконувала роль такого своєрідного, ну, скажімо так, каналу комунікації. Це було б логічно. Да, і, ну, до речі, навіть в проєкті пана Сивохи це частково обговорюється. Дякую. Якщо ми розуміємо, от виконання мінських домовленостей, вони важкі, тому що там є такі пункти, що спочатку вибори, потім контроль над кордоном. Там є такі пункти, що... Форма Штайнмайєра навіть називається, як Україна підтвердила, до речі, погодила. Все ж таки, якщо вибори проводити, то узгоджувати всі пункти, там, формати, таке інше, вони потрібні з... Україна повинна з представниками непідконтрольних територій. Саме це підписали за часів Порошенка. Тобто, якщо зараз Зеленський намагається відійти від цієї практики і розповідати, що якісь інші потрібні моменти зробити, спочатку там контроль, спочатку там інші моменти, ми ж розуміємо, що для цього повинні бути причини. От, щоб
передивитися мінські домовленості, які причини можуть бути у Зеленського для того, щоб, аргументувати Путіну, Меркель та Макрону, Путіну, Меркель та Макрону, щоб переписати якимось чином мінські домовленості. Які аргументи є у Зеленського з вашої точки зору? Ось аргумент один. Сьогоднішня атака з російської сторони, з непідконтрольної. Наш генштаб каже, що ми атакували, ті говорять протилежно. Ну, тобто, ви ж розумієте, що... Це вони атакували. Я наразі маю тільки того, заяву офіційні з дії з іншої сторони. Переглянути нашу позицію, так? Раз. Друга причина, дивіться. Мінські угоди підписувались у дуже складний час для України, так? В мінських угодах немає дорожньої карти, що за чим виконувати. І тому кожна сторона там інтерпретує по-своєму. Українська сторона, ну раніше принаймні, да, за часів Петра Порошенка, вирішила так. І я вважаю, що це дуже правильно. І стратегічно правильно, і навіть з логічної точки зору правильно. Да? Прийшла туди російська армія. Об'єдналася разом із тими місцевими, які там теж є. Громадянами так? України. Громадянами України. Там більшість, вони влилися так. В оцей перший, другий армійські корпуси, штаб яких знаходяться в Росії, в Новочеркаську. Так, фактично це зараз є, оце російські угрупування воєнні. Так? Вони сюди прийшли, вони зайняли, вони стоять, вони воюють з нами. Для того, щоб почати виконувати Мінські угоди, ну, з логічної точки зору, да, це правильно, вони мають вийти, да? Звільнити ці території, залишити там українців. Там все ж таки українці і більшість при зброї стоять. Ті українці, які стоять при зброї, які влилися в російську армію, отримують там зарплату, очевидно, вони мають зняти цей камуфляж зелений, покласти зброю, там здати чи віддати росіянам, так? І повернуся я до статус-кво, який був на початок 2014 року. Але все ж таки, дивіться, ви ж таки не відповідаєте на питання, тоді з тими які українцями... аргументи будуть у Зеленського для того, перед Путіном, перед Меркель та Макроном? Ще раз. Які аргументи будуть у Зеленського, щоб змінити мінські домовленості? Які аргументи? Так. Ну, логіка така має бути. Логіка – це зрозуміло, аргументи які. Ну, тому що по-іншому, дивіться, так ось, оті українці, які там залишаться після відходу росіян, з ними ми можемо говорити, дати їм стільки завгодно влади, ну, щоб не створити тільки державу в державі. Я маю на увазі в контексті децентралізації, яка йде по всій Україні, дати їм навіть ще більше. Економічних, там, гуманітарних. Наприклад, хочуть залишити пам'ятник Леніну в Донецьку, хай він там стоїть поки що. Да? Може, вони потім самі зрозуміють, що він не потрібен, думаю, що це було неправильно. Вони вирішать. Так ось. Було зовсім би нелогічно, коли ми почали повертати оте, що є, там, де є російський солдат, російський офіцер, там, де є український солдат, який там служить російській армії зараз, там, де є російські спецслужбісти, і там, де, наприклад, прем'єр-міністр... До речі, не виключено, що російські спецслужбісти є зараз і в СБУ, і в Генштабі українському. Ну, не виключено, не виключено, так. Да. І отого, наприклад, повертати в Україну чиновника з Іркутська, який нещодавно очолив Кабмін ДНР. Дякую, ми його будемо повертати? Дякую, куди? Зрозуміло. Куди? Пане Олексію, а з вашої точки зору, буде у Зеленського якісь реальні аргументи, щоб переписати мінські домовленості, які можуть бути аргументи і можуть бути почутими, наприклад, Путіним, Меркель та Макроном? Дивіться, мені здається, що насправді перемовини йдуть з приводу цього. Тобто ми пам'ятаємо, що під час останньої зустрічі в нормандському форматі частково, наприклад, представники Німеччини, вони говорили, що давайте поміркуємо, можливо, будуть якісь креативні підходи до тих пунктів мінських домовленостей, які є. Але з іншого боку, звучала достатньо жорстка позиція Російської Федерації, що от є мінські домовленості, це міжнародно визнаний документ, і він має реалізовуватись. І тут дуже важлива річ, що, знаєте, кінцеве комюніке першої зустрічі нормандського форматі зафіксувало декілька важливих позицій. По-перше, про те, що Україна буде в повній мірі виконувати мінські домовленості. Це підписали всі президент. Тобто, в тому числі Володимир Зеленський, звісно. Тому, якщо говорити про якісь можливі нюанси, я думаю, що таке це питання перемовин. Чому я поясню, що тут можливі певні, люфт, скажімо так, це коридор вузький, але якісь тут нюанси можуть бути. По-перше, якщо дивитись на самі мінські домовленості, там до частини пунктів була прив'язана до дат. Ну, дати давно вже пройшли. Тобто, як мінімум, цей нюанс вже потребує певної такої модернізації. По-друге,
Це той факт, що частина пунктів Мінських домовленостей потребує конкретизації. Тобто навіть не лише послідовність, але навіть частина пунктів. Ну, для прикладу, там амністія, да? Як її проводити, як вона буде поширена, на кого. Тобто, те, що називається перехідне правосуддя. Тобто ці речі потребують очевидної конкретизації. І це якраз питання теж може бути питання перемовин. Мені здається, що наразі Зеленський трохи підвищує ставки або представники його офісу. Тому, ну, і Зеленський так само. Згадайте, він, коли виступав в Мюнхені, він виступав після телефонної розмови з Володимиром Путіним. Якщо ми з вами читали два комюніке української сторони і Росії, то вони відрізнялися. Тому що навіть на сайті Кремля була навіть така в комюніке телефонну розмову, що нібито Путін запитав у Зеленського, так збирається Україна виконувати Мінські домовленості чи не збирається. Так? І виходить те, що Зеленський виступав в Мюнхені, мені здається, це була така своєрідна заочна дискусія з Володимиром Путіним. Зрозуміло. Ще таке питання. От з вашої точки зору, ми ж розуміємо, що в Мінських домовленостях немає мапи, де визначений кордон між підконтрольною Україною територією і непідконтрольною. Там була, наскільки я пам'ятаю, в протоколах там були спроби визначити оцю лінію. Але фактично ми їх не бачимо, що вони десь були зафіксовані. Тобто ми бачили перші Мінські домовленості, там був, в принципі, взагалі по загалям. І другі Мінські домовленості після того, як з Дебальцева відійшли наші війська, потрапили до котла. І от чому, з вашої точки зору, немає саме кордону, з де не підконтрольна територія, де підконтрольна територія? Чи це ініціатива з української сторони була не проводити цю межу, чи з російської? Ну, дивіться, я так хочу сказати, це лінія розмежування. Да, тобто, мені здається, коректніше так краще говорити, тому що якщо ми з вами говорили чітко про кордон, то це б означало, або от, так сказав, що ми зафіксували. Ні, правильно, лінія розмежування. Лінія розмежування. Це дуже важлива річ, тому що все ж таки лінія розмежування вказує, що це дещо тимчасове. Але навіть лінії, ну, навіть, так, але це вказує те, що це є дещо тимчасовим. Да, тобто це те, що потім буде змінено, ну, я сподіваюся, на просто кордони адміністративно-територіальних меж в межах однієї країни. Так? А кордон у нас буде інший. Ну, тобто той кордон, який є міжнародно визнаним, да, кордоном України. Дивіться, я думаю, що чому не фіксувалось? Тому що це було б деякою мірою визнанням легітимності або більшої легалізації самопроголошених республік. Тому обговорювалась просто ця лінія розмежування, але без якоїсь такої чіткої подальшої фіксації. Фіксації, що це, да, який статус вона носить. Але це все рівно не відміняє інші теми, пов'язані з потребою створення, наприклад, нових пунктів пропуску на цій лінії розмежування. Mm-hmm. Да? Тому що ми розуміємо, що є справді навіть зараз оця проблема пов'язана з гуманітарним контекстом. Дякую. І плюс, ну, я тут хотів ще сказати таку річ, дивіться, сама, от, чому я вважаю, що от, певний компроміс можливий? Якщо Київ офіційно, наприклад, скаже, що так, ми готові зафіксувати на рівні Конституції, так, тут можна дискутувати, в якій формі, але чітко особливості самоврядування для окремих районів Донецької, Луганської області. Я думаю, що там, тобто, скажімо так, представники самопроголошених республік і Росії, і, можливо, навіть і інші представники нормандського формату. Зрозуміло. Тоді можна буде обговорювати більш активніше оці додаткові ідеї, про які сказав Зеленський, щодо спільного патрулювання, щодо секторного розведення. Тобто, якщо буде розуміння, яка буде кінцева мета. Зрозуміло. І приймаю телефонний дзвінок у студію від нашого телеглядача. Вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Ви говорите про Донбас. Мені кажеться, що основна думка повинна бути при таких розмовах. Треба питати думку того народу, який проживає на цій території. Не треба питати ні в Москві, ні в Америці, ні в Путіна. Це одне. На війні йде просто громадянська війна. Ви говорите, що нам сьогодні пішла атака. На тих підконтрольних територіях живе мої дві сестри. Ви їх спитайте, яких вони хочуть паспортів, якого вони хочуть начальника, який вони хочуть законів, якого вони хочуть уряду. І тоді можна це все буде зробити. Основною зараз причиною припинення війни є націоналісти. Вони не дають змоги ініціативами президента нашого відновити мир. Їх просто бояться. Бояться і в Кабміні, і в уряді, і сам президент. Треба це кінчати і наводити порядок. Дякую, зрозуміло. Пане Володимире, як ви коротко прокоментуєте, дійсно проблема націоналістів існує, чи все ж таки вона перебільшена?
Націоналісти, вони іноді деструктивно діють, але коли треба захищати країну, хто перший поїхав на Донбас захищати? Націоналісти. Там різні люди. Добровольці, майданівці, націоналісти. Ось, взяли оті перші бої на себе, тоді, коли армія була ще не готова, логістики не було, щоб туди доставити армію швидко. Тоді, ну, якісь підрозділи, да, великі, тоді цього не можна було робити швидко, але там уже були добровольці. Створювали добровольні корпуси і воювали. І тому, розумієте, тут ми маємо подякувати націоналістам, але іноді дійсно вони в мирні часи, коли якби немає загроз, вони можуть діяти деструктивно і їх можуть використовувати. Знаєте? Дякую. Йдемо далі до інших тем. Сьогодні вночі до Китаю відправився спеціальний борт, який евакуює з провінції Хубей 50 українців та 36 іноземців. Усі, хто працюватимуть з евакуйованими під час та після евакуації, будуть оглянені в одягнені в спеціальні костюми бактеріологічного захисту. Роман – офіцер, Євгенія – врач. І наші всі сотрудники будуть одягнені от таким образом. Каждый из них имеет достаточное количество таких комплектов. Это тот комплект, который нас полностью защитит от процедур тех, которые будут совершаться. Так будет одето, начиная от водителя в автобусе, заканчивая теми медиками или теми людьми, которые будут обеспечить жизнедеятельность всего этого объекта. Спочатку зустрічати рейс з Уханю планують 20 лютого у Львові. Станом на цей час, за даними авіакомпанії, літак прибуде до Борисполя. Де розмістять евакуйованих на двотижневий карантин, досі невідомо. Сьогодні на Тернопільщині мешканці кількох сіл влаштували протест. Напередодні у місцевих ЗМІ з'явилася інформація про ймовірне розміщення евакуйованих у санаторії Медабори. У ніч на 18 лютого люди організували кілька блокпостів на дорогах, що ведуть до санаторію. Сьогодні керівник санаторію Медобори під тиском місцевих жителів написав відмову від прийому евакуйованих. Раніше проти розміщення українців з Китаю протестували у Львівській області, а також під Києвом. Президент України Володимир Зеленський вважає, що на темі коронавіруса спекулюють окремі політики. Я хочу звернутися до деяких політичних партій, які звертаються до людей. Ми цю інформацію знаємо завдяки правоохоронним органам. Звертаються до місцевих людей, мешканців. І кажуть, щоб вони там підбурюють їх перекривати дороги. Якщо будете перекривати дороги і підбурювати людей, ми привеземо всіх наших громадян, а ми обов'язково їх привеземо додому, тому що це наш обов'язок, конституційний та і просто людський, то я особисто привезу наших громадян в Кончу Заспу, в їх особняки. Пане Олексію, як ви можете порекомендувати такий згуртований настрій громадян України щодо своїх фактично співгромадян, українців, які зараз повинні прилетіти з Китаю? Ну, це насправді нам, знаєте, в черговий раз показує, я це називаю, рівень солідарності українських громадян. Ну, тобто... Мені навіть страшно від цієї високої планки. Цього рівня солідарності, да? Тобто, виходить, що солідарності, ну, як такої немає. Тобто, люди, ну, для мене, взагалі, чесно, так, скажу так, на такому нормативному рівні це звучить як певна дикість. Тому що очевидно, що це люди, родичі, діти, батьки, людей, які тут живуть. Да? І ми бачимо, що частина людей вважає, що давайте ми взагалі їх, знаєте, як прокажені, ми їх не пустимо в країну. А, ну, таке, без будь-якого раціонального обґрунтування, чому? Тому що, ну, таке, частина... Можливо, вони просто не вірять в реформу Супрун. Я думаю, що, на жаль, звісно, це показник в тому числі відношення до медичної системи, да? Оцих всіх змін, які відбулися, з одного боку, і недоступності навіть
давайте чесно говорити, медицини для багатьох прошарків населення. Але з іншого боку, це також може бути маркером, показником стану атмосфери в суспільстві. Тобто суспільство насправді не згуртоване. Люди не готові уявити собі на місце іншого. Не згуртоване та агресивне. І люди не готові собі уявити на місці іншого. Тобто, тому що як будується солідарність? Що ми з вами розуміємо, що ми теж або хтось з наших родичів, або ми можемо потрапити в подібну ситуацію. І ми ставлямо себе на місце іншої людини. Да? Грубо кажучи, одягаємо там башмаки, сапоги іншої людини. А виходить, що частина нашого суспільства не готова до цього. Дякую. Пане Володимире, як ви можете прокоментувати таку солідарність нашого українського народу щодо такої ситуації? Тут те, що я вважаю, винна діюча влада, тому що затягнула цей процес повернення українців. Можна було давно їх уже привезти літаками. Вон китайці за 7 днів збудували цілий госпіталь, а ми не можемо привезти, ми не можемо знайти. Це не лише Україна. Наприклад, Аргентина так само буде повертати з нашим. Вони навіть попрохали, щоб Україна повертала їх громадян. Тобто не лише наша країна. І Аргентина, мабуть, така, але... Якщо кажемо про Україну, то можна було зробити це раніше. Чому вони тягнули? Чому а може це навпаки казали? Добре, що там люди були, все ж таки, пройшли оцей стан карантину. Китайська медицина відслідкувала. Навпаки, це може, мені здається, Володимир, навпаки це добре, тому що в Китаї вони як точно відслідкували і дивилися за станом цих людей. І, тобто навпаки, можливо, безпечніше зараз їх буде повернення сюди. А з іншого боку, чим довше вони там, тим більше для них шансів підхопити цей вірус. Тому що вірус, інкубаційний період, скільки? 2 тижні. 14. Вони могли там позавчора хтось підхопити, а сьогодні він буде в Україні без температури. Розумієте? Тому я думаю, що треба було раніше це робити все ж таки. Ось Володимир Зеленський казав, давайте в Кончу-Заспу, а давайте от в його віллу, де він там, Іванковичах, здається, під Києвом мешкає. В нього там теж дуже багато. Привези собі. Дай приклад. Продемонструй приклад, як треба приймати українців, які потрапили в біду. Зрозуміло. І от у нас є ще телефонний дзвінок у студії від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Да, добрий вечір, ребята. Це Краматорськ. От тяжелий вопрос сняли. Да? Як можемо носити друг другу? Людей біда, горе, це Україна, да, є таке отношення, нам не нужно, бігіть куди хотіть. А вторая сторона не дали. Люди в чем-то крутые. Вот убили медицину, 25 лет независимости. Ее уничтожили. Это я говорю на своем пути. Вот. Мне 60 лет, ребята, поверьте мне. Медицины нет. И только вчера там Аллаху продемонстрировал эти 2 пластика, так он пусть сам одевает и ведет работу с такими вот людьми. Вы посмотрите Китай. Вот эти Япония, там вообще меняется каждые 24 часа. Миллионы, уже миллиарды потрачено денег. Он продемонстрировал 2 пластика, рассказывает, что они поведут в Кончу-Заспу, как себе домой берет, негодяй, уничтожит все, а теперь сталкивает людей в бане. А на самом деле, товарищ, у меня вопрос вам, а куда деть этих несчастных бедных? Куда? Куда? Ответьте мне. Будьте здоровы, дорогие. Дякую, пане Олексію. Дивіться, ну я так хочу сказати. Дійсно, ситуація з медициною у нас така, знаєте. Ну не дуже добра. Так і є, але давайте так говорити. Все ж таки, я прихильник того, що ми цю ситуацію так само раціоналізували. Якщо ми говоримо про ситуацію з коронавірусом, давайте так говорити. Це не настільки супернебезпечна хвороба, це поки що навіть не пандемія, до речі. Да? Тому що поки що Всесвітня організація охорони здоров'я не оголошувала світову пандемію. Ну, тобто, давайте зберігати таке своєрідне раціональне спокій. Да? Це раз. По-друге, мені здається, що ця історія нам справді ще пораз показує важливу річ, пов'язану з ключовими системами, я б не сказав, екзистенційними для держави, які мали працювати, але які чомусь не працюють. І медична галузь так само, оця історія – це теж своєрідний тест на те, як в нас працює і працювала, і які зміни відбулись в медичній галузі. Тобто це насправді мало б стати також історією про те, що якщо була розвалена система СМАшка, да, яка існувала у нас до цього, то що зрештою з'явилось? Ну, тобто, по суті, виходить, що люди просто розуміють, що можливо склалася так ситуація, що їм просто ні до кого буде звернутися. Ну, тобто, ніхто їм не зможе допомогти. У всякому разі кваліфіковано. Кваліфіковано допомогти, так. І при цьому, що ми чуємо, що є плани про подальше скорочення кількості лікарів. Це об'єктивна реальність. Ну, ми ж розуміємо, що так, з 1 квітня збираються вести так звану новий рівень системи. Ну, тобто, виходить, що у нас тут вже є безліч
помилок частина українських громадян залишається без одного з базових прав, які навіть, до речі, прописані в Конституції, на медицину, на безкоштовну медицину, як написано в нашій Конституції, а нам продовжують оцю систему, яка, по суті, ці зміни, які показали, що вони не працюють. Да? Тому що я гроші просто будуть йти за пацієнтом. Тому що, дивіться, але в цій історії я просто хотів нагадати іншу історію. Дивіться, у нас в минулому році, якщо не помиляюсь, було близько 8 тисяч зареєстрованих людей з туберкульозом від там в складній формі. І це справді епідемія. І що ми бачили там за останній час хоча б якісь порохи з цього приводу. Mm-hmm. Так? Тобто коронавірус просто на слуху, тому що всі світові медіа про нього говорять. Або згадайте ситуацію епідемія корі, яка у нас так само була. У нас була найбільша кількість зареєстрованих в Європі. Дякую. Більше, ніж у всіх країнах Європи. І що? Півтори хвилини до кінця ефіру. Пане Володимир, ваша репліка. Чому от немає реакції щодо реально там туберкульозу та інших проблем, які зараз у нас реально пандемія, які вже є, вже стукають прямо по голові громадянам України, а реакції немає? Ну, тому що дуже не вистачає на це коштів. Ми бачимо, в якому стані ці тубдиспансери, там взагалі можна порівняти тільки з СІЗО, мабуть. Там люди живуть, як от найгірших СІЗО ще. Що, знаєте, які залишились там ще з тих часів, так? Тому з цим треба щось робити. Треба робити якусь реформу. І ту реформу, яку запропонували, ну дивіться, перший рівень вже реформовано, так? От сталася якась катастрофа на першому рівні. В принципі, ні. Що ефір нас вже практично вичерпав. Створили сімейних лікарів. Люди дуже часто не можуть викликати швидкі допомоги. Це емпірична рація. Це вже інше. Шановні, я думаю, що це буде тема для ще одної програми. Але все ж таки час нашої програми добіг кінця. І наостанок до світлих новин. 10 днів кішка у вентиляційній шахті житлового будинку під Києвом кликала нявчення на допомогу. Чотирилапа знаходилась за спиною мешканця, який був у відрядженні. Після повернення він викликав рятівників. Виявилось, хвостата пролетіла 5 поверхів будинку і сиділа на дні шахти. Рятівників просверлили діркою у стіні за допомогою камери, встановили місце знаходження кішки, яка далі самостійно вибрались. Час нашої програми добіг. Закриваємо, і в хороші руки, щоб оце вона отут не гуляла. А час нашої програми вичерпано. Я дякую нашим гостям. Це була програма Prime Analytica. Усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Тож долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не перемикайтесь, попереду ще є багато цікавого.